На чергову сесію Рівнеради депутати прийшли практично у повному складі. Не вистачало лише двох міських обранців. Перед початком засідання Володимир Хомко вкотре скаржився на казначейство. Цитував своїх колег з інших міст України. Найбільшу суму казначейства не переховує на потреби житлово-комунального господарства районних адміністрацій – 1,8 мільйона. Сума боргу за санітарну очистку становить 1,4 мільйона. Придбання суміші, мова йде про піщану соляну суміш, 273 тисячі. Поточний ремонт жилого фонду 117. У таких умовах важко організувати роботу з санітарно-чистки вулиць. Нам бракує коштів на закупівлю палива. А найбільшою проблемою є те, що ми зараз не можемо виплатити людям заробітну плату, розповів начальник відділу комунального господарства Сихівської районної адміністрації Віктор Західний. Дискусія в сесійній залі викликала питання про те, як саме звільнятимуть Рівне від незаконно встановлених кіосків, гаражів та черепашок. За рахунок якої статті і ким компенсуються витрати по знесенню згідно пункту 2.6? Тобто, якщо йде знесення будівлі там і споруд тимчасового, то нам необхідно буде знати, хто буде платити за це, якщо власник невідомий? Будемо ми платити? Нового варіанту немає. Так, але це тоді треба прописати в порядку. Після прийняття рішення про демонтаж тимчасових споруд в разі виконання власником, користувачем такої вимоги щодо усунення порушення та приведення території до попереднього стану, встановити терміном 15 днів для виконання рішення. Врахувавши певні зауваження своїх колег, депутати Рівнеради більшістю голосів прийняли порядок звільнення земельних ділянок від незаконно встановлених тимчасових споруд на території міста. Я би хотів, щоб всі рівняни того захотіли, бо зараз рівняни діляться на дві частини нерівних. Перше, ті, хто має черепашки і буде горою за них стояти, і другі, які хочуть, щоб в дворах було нормально. Але, розумієте, це треба, щоб схотіли всі, щоб в дворах були нормально. Це не тільки моє бажання. І ви захотіли, щоб в дверях було нормально. І будемо потихеньку зносити. Але процес вже піде. І хоча на сесії більшість питань земельні, депутати встигли внести зміни до бюджету міста на 2014 рік. Зокрема, вирішили виділити 850 тисяч гривень на облаштування стоянки біля зоопарку та 600 тисяч гривень на погашення заборгованості по зарплатні працівникам Рівне електротрансу. Олександр Тус, Володимир Захаров, новини Рівного.